будемо казати, Харків – це круто. Так, так, разом нам потрібно вивчити. Отже, друзі, давайте ще раз, що ми будемо усі разом казати. Отже, Харків. Харків – це круто. Все, зрозуміло? І для того, щоб у нас все вийшло, саме зараз ми зробимо ту репетицію. Так, ми кажемо Харків, ви відповідаєте ще раз Харків. Потім ми кажемо це, ви відповідаєте круто. Так, все зовсім зрозуміло, і ми пропонуємо зараз спробувати. Тож,